Ці кадри наче з фільму жахів. Посеред дня у дворі багатоповерхівки, просто перед вікнами лежить скривавлений молодий чоловік. Свідком моторошної розправи стала Надія. Жінка зустрілася на вулиці з подругами, і від розмови їх відволік дивний чоловік, який проходив повз. Він був у одних шортах, і отут стирчав з правої сторони в нього отаке ніж. Ніхто навіть уявити не міг, що за кілька хвилин станеться справжня трагедія. Ми почули якийсь крик, понімаєте? Хтось уже закричав, по-моєму, з отого будинку, із балкона чи з вікна хтось закричав. І я виглянула, боже, лежить мужчина молодий, весь у крові. А між будинками втікав той самий неадекват із ножем. Тоді жінка й зрозуміла, що це він вчинив криваву різанину. Усе сталося ось на цьому місці. Саме тут чоловік перестрів та жорстоко пошматував свою жертву. У пошуках порятунку скривавлений чоловік з останніх сил пройшов ще декілька метрів, а потім упав, немов підкошений. На місці, де сталася трагедія, ще й досі видно сліди крові. Різник кілька разів поцілив жертві у груди, а потім одним точним ударом перерізав бідолашному горлянку. І в нього на сонній артерії отака просто величезна була діра. Прикладала серветки і притримували, щоб кров не вибігала. Кров із рани била фонтаном. Доки їхала швидка, сусіди намагалися врятувати пораненого самотужки. Визивало дуже багато людей скору. Дуже довго їхали. Тут 2 хвилини їхали. Ми їдемо, ми летіти не можемо. Але лікарі не встигли. До приїзду швидкої хлопець буквально стік кров'ю. Хто і за що міг так жорстоко з ним розправитися? У нападникові мешканці впізнали свого сусіда, 25-річного Віталія. І слава у нього не найкраща. Ненормальна людина. Батько теж в нього помер. В нього і бив, і різав ще на світі батько. Там таке, якби менше пили, може було б нормально. А причина вбивства просто шокує. Нелюд пошматував перехожого за звичайне зауваження, розповідають свідки. Що в шортах із ножем. Ніж у нього такого був у чохлі. Він каже, ну так же ж не ходять, мужик тут же. І він на нього накинувся. І в долі секунди вийшлося. У будинку, біля якого сталася трагедія, суцільна паніка. Дехто навіть не виходить із квартири, бо боїться, що різник повернеться. Але копи переконуються, загрози немає, нападника вже впіймали. Він на таксі утік до сусіднього міста, але свідомий водій розповів копам, де він переховується. Він не очікував, що його так швидко затримують, навіть не чинив ніякого супротиву. Речі в нього вилучені і на речах є сліди крові. Зараз вони будуть направлені на проведення експертизи. Загиблому, як і його кату, теж 25 років. На Київщину чоловік переїхав кілька років тому із сусідньої області і лише нещодавно одружився.